Вітаю вас на каналі Олега Німчинова, міністра Кабінету міністрів України. Нагадую вам, що оперативні новини про діяльність уряду в нашому телеграм-каналі, на Фейсбуці, в Інстаграмі і навіть у Тіктоку. Минулого тижня уряд затвердив антикорупційну програму. Це важливий документ, який ми опрацьовували достатньо довго часу разом з усіма зацікавленими організаціями. Окрім того, надійшло подання від конкурсної комісії з обрання директора НАБУ, і найближчим часом ми оберемо директора НАБУ, представимо його громаді. А після цього продовжимо працювати цілого блоку антикорупційних законопроєктів. Окрім того, ми продовжуємо санкційну політику, затверджуємо плани виконання рішень РНБО, і в цьому напрямку є багато напрацювань. Загалом, завжди слідкуйте за нашими оновленнями. Слава Україні!